досконалий актор. Ага, і я зараз я розумію, що все-таки потрібно ходити, але потрібно дуже пильно обирати, куди йти, тому що зараз всі на цьому сучасним словом хайпі, всі відкривають свої школи, всі роблять якісь практикуми, там за тиждень зробимо з тебе актор, не можна, ну ви чого, ну це ж неправда. Актор – це синергія всього, що ти отримав за життя, там ти в дитинстві займався вокалом, там на баян тебе відвели, на рукопашний бій там, чи ще щось. І ти накопичуєш. Якщо в тебе це все якісне, і в тебе є якесь розуміння, там Боженька подихав на тебе зверху і дає тобі цю енергію, ну це як по мені. Недаремно ж Станіславський в кінці свого життя їздив в Індію, шукав духовні практики, тому що він розумів, що це звідти йде, а не придумав, я зараз буду грати. Ні. Ні в якому разі. Ніхто не повинен грати. Це все пропускається через себе. Актори мене зрозуміють. Та і ви зрозумієте. Кожен, коли робить свою справу, отримує від цього задоволення, він отримує це звідкись. І йде такий фідбек, і ти, знаєш, от інколи після ефірів виходиш, ти такий вбитий, а інколи ти насичений, щось, значить, спустилося. Ну, буває таке просто, от згідно школи Станіславського, що ти не граєш, а саме живеш. Є дуже багато різних шкіл. Тобто, якщо ми беремо Станіславського, це від внутрішнього до зовнішнього. Так. Якщо ми беремо там біомеханіку Мейерхольда, від зовнішнього до внутрішнього. Тобто, я візьму чай, відчую, а потім відіграю. А по Станіславського я відчую, що я хочу чаю, вип'ю його. Ну, тобто, кожен актор обирає для себе різну техніку. І актор повинен володіти технікою, тому що якщо ти завжди будеш проживати, ну, це можна згоріти. Дуже багато акторів погоріли. Ми маємо приклади алкоголізму серед акторів. Тобто ти хочеш сказати, що це вигорання, абсолютно, але не криза творча? Ні в якому разі. Ні в якому разі. Не можна, ну, я практикую вигорати, тому що це класно, ти отримуєш певний якийсь катарсис, але технікою актор повинен володіти, тому що не завжди, актор діє зараз і тут в запропонованих обставинах, і коли ти постійно в цих запропонованих обставинах віддаєш свою душу, можна розвалитися. І настає момент інколи, коли потрібно просто технічно щось робити. Або там, ну я не знаю, щось, якісь обставини змушують тебе це технічно робити. Але глядача не обманеш. Оце, до речі, доведено на практиці. Мене зацікавило те, що ти сказав, що ти спочатку театральний актор, а потім кіно. От на твою думку, у чому найголовніша різниця? В подачі. В подачі, тому що дуже багато театральних акторів не вміють себе поводити на майданчику, і тим же самим кіношні актори, які готували камерно, вони не можуть дати цю подачу на публіку. Тобто, якщо ми візьмемо там академічні чи національні театри, де потрібно охопити там від 200 до 1000 людей, то не кожен кіноактор це зможе. І не кожен театральний актор зможе працювати камерно. Тобто, є звукові петлі, які дають рамки, і звукорежисер тоді бігає, щось кричить. І знову ж таки, камера абсолютно все бачить. Камеру не обманеш. На сцені можна обманути там якимось, знову ж таки, механічними способами існування на сцені. А камера, вона така, вона все-все-все бачить. Ну, слухай, тут є один такий технологічний момент. Акторів бувають, от, ну, за класкою, як знімають? Спочатку загальний план, так, потім переходять до середнього, і вже на крупному актор має відіграти. Так на загальному ж плані теж можна обманути камеру? Можна. Це серіальний продукт, здебільшого, тому що, так,
ребята, загальне, общичок, як кажуть наші режисери, знімають загальний план, потім там двічку, там чи ще щось, і крупний. А якщо ми беремо художній фільм, коли іде історія, коли там камера починається там з кружечки, і тут наша ведуча заходить в якомусь стані, ми бачимо, ми її проводимо. Тобто тут вже потрібно розуміти. Як я для себе, знову ж таки, потрібно грати скрізь. Загальний, там двічка і крупний, скрізь. Тому що по монтажу потім режисер, режмонт не зможе склеїтись. І мені цікавіше, коли ти на загальному плані задав темп, потім ти маєш можливість розвинутися. Тобто, якщо ти будеш сачкувати, ну, це не моя історія, сачкувати не по мені. Якщо ти працюєш, то ти працюєш на всіх планах для того, щоб потім вийшов якісний матеріал. Але в нашому сьогоденні, на жаль, від, мабуть, чи від лінощів, чи від недостатнього фінансування, режисери пропускають, скрипти, це все пропускають. Тобто актори не живуть. Не хочу казати за всіх, але ми бачимо наш серіальний продукт, художній продукт виходить трошки на інший рівень, тому що там вже все-таки трошки інші кошти, і режисери вже, які розуміють, що вони хочуть знімати, до чого вони хочуть прийти. А серіальний продукт у нас знімається для того, щоб просто забити ефір, і щоб люди просто дивилися, ну, як по мені, цей непотрібний шлак. Ти просто зараз от просто розвіяв стереотип усіх починаючих акторів, які думають, що от вони попадуть там на епізод, на серіал, і там буде творчість. А по факту там творчості немає. Немає. Дивлячись, все залежить від команди, з якою ти командою працюєш, хто режисер, чого він хоче. Якщо режисер сам хоче видати гарний продукт, хоча всі ссилаються на те, що у нас немає в Україні сценаріїв. Та ти ж режисер, ну візьми цей сценарій, адаптуй його під себе. Я розумію, що є скрипти, які там не дозволяють змінити навіть слово, коли там актор вивчає. Це повна дурня, тому що от повернемось до сценаристів, сценаристи, які пишуть російською мовою і просто в гуглі перекладають на українську, і та мова, яка не в'яжеться, вибачте мене, чому в нас такі круті фільми в дубляжі. Неймовірно круті, ти заслуховуєшся, а серіальний продукт, чи, ну, вибачте, такий відсті, що аж не можна слухати, такі якісь надумані фразочки, це все. Якщо ти думаючий режисер, ти маєш владу, ти можеш це все адаптувати. Ну, якщо ти володієш українською думкою, володіти мовою – це одне, а володіти українською думкою – це ж зовсім інше. Це ж ти повинен бути з народом, біля народу. Ну, тобто, тут, коли режисери почнуть думати за свій продукт, і їх, як вони хочуть, щоб це кінцева точка була, тоді буде класний серіальний продукт. Дивись, стосовно серіалів, якщо ми вже заговорили, зараз, якщо подивитися, дуже багато акторів другорядних ролей. Це звичайні люди, які вважають себе акторами. От вони десь раз на масовці були, другий раз, а потім другорядна роль. І ти дивишся на їх гру, і ти розумієш, що, ну, грає, ну, от не відчуваєш. Чи були у тебе в досвіді роботи з такими акторами? І що взагалі ти думаєш з того приводу? Що люди без освіти, але все одно знімаються з акторами, які професійно навчалися на це? В цьому проблема взагалі нашої країни. Не буду грубо казати, всі жадничають, не хочуть давати грошей на професіонал. Професіонал дійсно себе оцінює правильно, тобто це вже є якийсь бюджет. В Голлівуді практика говорить про те, що фільм, ти не потрапиш навіть на майданчик актором масових сцен, якщо в тебе немає профільної освіти. В нас же людей з вулиці беруть за 300 гривень, і вони з радістю грають. І від цього ж, знову ж таки, страждає якість нашого продукту.
це виходить, гроші, продюсери не дають гроші, от у мене бюджет, кастинг-директор викручується як може, тобто ну, це все починається згори і сипеться так потихеньку. І так, доводилось мені працювати з такими акторами. Взагалі, акторська професія, як колись казав мій один з викладачів, підтєлечка, крючочок, підтєлечка. От ми з вами зараз спілкуємося, підтєлечка, крючочок, ви в мені, я в вас, я вам розсипаю, ви мені насипаєте. Тобто у нас іде обмін. А коли ти виходиш на майданчик і ти даєш актору, а він не розуміє, тобто подачу. І, да, в театрі, говорить, як говорить моя, я граю зараз в театрі «Почайна», який знаходиться на станції метро Тараса Шевченка, вулиця Почайнинська, 53, дроб якийсь там. Ну, скоро у нас вистава, до речі, можна зробити? Так, 9-го, а то репетиція 9-та. Червень-липень. 11 липня о 19:00. Це, можливо, тільки в Одесі. Класна вистава, комедія. Вас також запрошую, приходьте. От. І Ірина Григорівна, вона завжди каже: Андрюша, если ты не можешь, если актер не дает, сам вытяни. От в театрі так можна. Типу, підіграти трошки. Театр – це зовсім інший спосіб існування. Але якщо ти будеш награвати на екрані, ну що з цього буде? Будуть наші серіали, де один ходить єль-мямлі, а інший награє. Не хочу казати, про який це серіал, тому що дуже популярний серіал у нас. Всі думають, що вони класні. Дивись, якщо ми зараз ще говоримо про акторську гру, мені цікаво, яка роль, який стан для тебе найскладніший? От буває ж таке, що ти не всі спектр емоцій проживав, наприклад, там втрата близької людини або ще щось, і люди, які не відчували цього в реальному житті, в акторстві дуже складно це прожити. От яка роль для тебе була найскладнішою? Найскладніше все-таки драматична роль, мабуть, тому що, як говорить Анна Чабак, це одна з найкращих викладачів в Голлівуді по акторській майстерності. До неї звертаються всі світові зірки, такі як Том Круз і всі інші. То коли тобі потрібно зіграти драму, підкладати під це смерть рідної людини. Я проти цього. Але я за те, щоб у нас є психофізика, психопам'ять наша. Тобто витягувати зі своїх цих цеглинок, що я казав, це потрошку витягувати. І воно народить ту емоцію, яка потрібна саме зараз. Тому це тяжко. Всі думають, що легко грати комедію. Та ні. Комедія – це ще тяжчий жанр, тому що розсмішити людину – це неймовірно тяжко. В Україні це поверховий гумор. Ми все це бачимо на прикладі 95-го кварталу і всіх інших, так, які думають, що вони гуморять, але насправді це велика карикатура, яка… Але ж карикатура смішна. Смішна для більшості людей, так, для тих людей. Вони орієнтовані в своїй публіці, абсолютно. Взагалі, канали, продюсери, кожен, якщо вони грамотні, вони правильно, грамотно орієнтуються на публіку. Вони потрапили в точечку, і цим все класно зробили, і все круто у них виходить. Але ж є люди, які потребують класного інтелектуального гумору. От, вистава однажды в Одесі така. Так, слухай, ну ми зараз згадали свята святих 95-й квартал, так? Вони ж багато, да. Ну, умовно кажучи, так, вони багато років вже на ринку. Є в Україні також деякі, ну, напевно, популярні шоу, так, гумористичного характеру. От на твою думку, це карикатура. А який гумор повинен бути в Україні? По-перше, мені здається, що українцям час розвиватися. Розвиватися на медійному просторі.
Тобто дуже багато чого прибрали. Я пам'ятаю з мого дитинства, пам'ятаєте, найрозумніший. Mm-hmm. Коли я, не беручи в руки ніякої книжки, завжди хотів туди потрапити, тому що mm-hmm. це мене стимулювало. Були класні шоу талантів, яких зараз також немає. Ну, візьмемо ті ж самі франшизи, фабрики зірок і все тому подібне. Коли молодь до чогось йшла. І якщо ми бачимо, скільки у нас зараз скетчів, скільки у нас зараз ситкомів, ситуаційна комедія, але от саме певно зараз я, мабуть, ніколи не задумувався над тим, яким повинен бути гумор в Україні. От я все-таки завжди відштовхуюсь від того, щоб люди, як після театру, вийшли і обновилися, а не погрязли в своїх, знову ж таки, ситуаційних комедіях, коли висміюють якісь недоліки, чи висміюють якусь гіперболізацію життя. Це все не повинно бути якимось карикатурним. Інтелект, він завжди. Жінкам подобаються інтелектуали. Я сподіваюся. Так. Добре. Ну, так. Харизматичні інтелектуали. О, бачиш. Слухай, хочеться трошки ще от повернутися в історичний екскурс, коли ти починав от акторський шлях. Що найскладніше давалося? От через що тобі довелося себе ламати? Чи взагалі було таке? Та ти кожен день, ну, в принципі, себе повинен ламати для того, щоб встати і починати день якось правильно. А в акторські роки, в студентські роки, коли Ніна Миколаївна, наш перший викладач, побачила, каже: «Ох ви фляки». Фляки – це такі. Каже: «У вас нема ні мови, ні посилу, нічого у вас немає». І вона нас змусила, щоб... А ми жили ще на Червоному хуторі, там у нас був гуртожиток. І мені доводилось ставати... У мене завжди була зачіска якась на голові, зараз така, тоді була якась така. І ми вставали... Я о 5 ранку вставав, щоб приїхати на 8 ранку в університет, щоб почати тренаж. Тому ми без тренажу не могли зайти в аудиторію і почати займатися там, практикувати етюди якісь, тому що з самого початку ми вчилися безпредметної дії. У вас є чашечка, я візьму свою безпредметну чашечку, я повинен її побачити, я повинен почути, що там, чай зелений, я... Нічого, нормально. Да. Непогано. Нормально, смачний чай. Отак ми півроку ходили. Ми сиділи на підлозі в університеті культури, тому що хтось там показувався в аудиторії, а інші сиділи. Хтось сидів, собі платочок вишивав, хтось яйця жарив, хтось взуття чистив. А потім випадково хтось заходить з якогось іншого університету, наприклад, Шевченка, і думає: та, да, все ясно, та. Так. Воно так і було. А у ремсів, у старших ремсів, режисера странно-масових свят, в них була фішка, взагалі ми були на одному поверсі, вони за білочкою за якоюсь бігали. Проходять, білочку бачив? А я молодий, перший курс, яку білочку? Ну, білочка пробігала, не бачив? Ні. І оце ходять, а так молодих розкручують. Ви знаєте, як у нас казав викладач, каже, з історії, вона взагалі до творчості ніяк не відносилася, вона казала: «Панове, ви ж у творчому вузі, тому звикаєте». Ну. І знаєш, мені зараз цікаво, ти розповів про свої ранкові підйоми, а у нас таке ранкове шоу, і цікаво, як ти, наприклад, себе налаштовуєш на позитив, на гарний настрій, коли тебе якась позитивна роль. Чи міг би ти поділитися з нами, з глядачами, з таким якимось ранковим, бадьорим? Ранковий лайфхак. Так. Ну, для мене, я вже скільки? Ну, вже більше 4 років абсолютно не вживаю алкоголь, що покращило мою взагалі життєву ситуацію. І з того моменту, коли відмовляєшся від якихось певних речей, потрібно їх чимось заміщати. Я замінив це все спортом. Я спочатку вісів на турніках. Так.
все було тяжко. Я пам'ятаю, як я виходив на майданчик і на гімнастичній лавці під 45 градусів підіймав ноги для прокачки преса. І я не міг їх підняти, з мене діти сміялися. От просто. І я розумів, що мені потрібно ще тяжче працювати над собою. Працюєш, працюєш. Зараз ось з недавніх пір пішов в спортзал. Мені моя кохана подарувала абонемент, тому що я завжди думав, що спортзал – це ти приходиш, і там люди на тебе дивляться. Ні, вони навпаки тебе ще більше стимулюють. І я зараз в спортзал ходжу як на роботу. Ти заходиш, ну, я стараюсь так о 7 ранку, о 7 до 8 ранку потрапити в спортзал, коли найменше людей. Але там, якщо приходять люди, то вони активні, є на кого опиратися. Нам завжди повинна бути по життю якась опора, яка дає нам можливість вирости. Тому що якщо ми будемо рівнятися на слабших, то ми будемо на тому ж рівні. Потрібно собі обирати сильніших, кращих, щоб досягати їхнього рівня. Тому спорт, є певні там ритуали. Так, спорт, ранкова чашка чаю, без різниці яка, але найголовніше без цукру. Тому що цукор – це той… Солодка смерть. Солодка смерть – це той продукт, який потрібно взагалі прибрати з нашого життя. Тому що від нього всі проблеми, серцево-судинні, він нас надихає там на першу годину, а потім... Тобто в певних країнах навіть хотіли його прирівняти до наркотику. Так, тому що ну, це дійсно, всі маркетингові ходи з цукром, дуже багато там, якщо це поникнути, це обманюють постійно, обманюють, тому я хочу правди. От, правда тут. Тут, на каналі. Правда тут, так, от, чашечка чаю, спортзал, а потім ти маєш можливість прийти і після цього всього смачно поїсти. Але це знову ж таки корисно, що це було, ніяких зайвих жирів, тому що ну, найголовніше для організму – білок, жирок, але правильний, рослинний чи тваринний. От, і менше вуглеводів от, на рахунок цукру. Ти знаєш, ти тут умовився трішечки про свою дружину. Ось, мені цікаво. Ну, ще не дружина. Вибач, дівчина. Вона... Кохана. Кохана, пробачте, да. Пробачте. Я вже, знаєте, як від дівчат вже спланувала її майбутнє, вже все сама вирішила. Ну, да. Так от мені цікаво, вона теж з акторської професії, вона актриса чи ні? Ні, вона творча, вона дуже творча особистість, але, слава Богу, не з акторської професії. Слава Богу, так? Ну, ага. Ну, це тяжко, я розумію, як це. Це постійно ти копаєшся в собі. Ну, взагалі, це не тільки актори. Людина, яка хоче розвиватися, вона повинна себе сама стимулювати. Ніхто ніколи в житті тебе не простимулює так, як ти сам цього захочеш. Вона хореограф. Я чому писала це запитання? Тому що, знаєш, часто люди з однакової сфери, особливо з акторської, хтось каже, що навпаки, вживаються і підтримуються одне одного, але дуже багато взагалі історії, що кожен перетягує на себе ковдру, кожен хоче бути зіркою, зіркою в стосунках. Тому мені було цікаво, що у тебе все ж таки теж ситуація, що ти підтримуєш краще дівчина, буде не з акторства? Ну, я підтримую цю ситуацію, я підтримую те, що кожна людина знаходить свою половинку тоді, коли це... їй потрібно. І я за те, що не потрібно розпилятися на все біч, а потрібно чекати те, що буде тебе гріти, цінувати, цілувати і закохувати. І найголовніше – підтримувати, не дивлячись на всі твої життєві вибрики, на всі ті підпільні таракани, які в тебе є, тому що ми всі люди складені для чогось в житті, і у нас є певні риси, які можуть комусь не подобатись, але в житті вони нам допомагають досягати якихось певних успіхів. Як часто дівчина тебе ревнує? Охо. До роботи? Я навіть не знаю. Вона велика молодець, тому що якби вона мене ревнувала, вона б не була поряд зі мною.
Ти знаєш, таким дівчатам, мені здається, потрібно давати премію за тривалість. Пам'ятник при житті. Так, тому що дійсно, коли творча спеціальність, ти розумієш, що різні ролі бувають, і бувають і фанатки, і тут тримати свою таку жіночу енергію. Ти знаєш, на завершення хотілося попросити тебе, а ти вже як людина з професії, з тієї, чи радиш ти нашим глядачам, особливо молодим, які зараз на шляху вибору професії, йти на актора? Чи все ж таки хай 100 разів подумають і змінять свою професію? Люди добрі, молодь наша, ви ж розумієте, що все залежить від вас, в першу чергу, тому що вам будувати і підбирати ті маленькі чи не маленькі руїни, але в принципі все залежить від вас. І якщо ви хочете змінити світ, додати чогось гарного, красивого в театрі, в кіно, то ви розумієте, що ви це зможете. Ідіть. Тому що без культури країни не існує. Коли є велика культура, якою можна пишатися, про це знають у всьому світі, про що зараз наша влада забула, що в першу чергу ми йдемо культура, спорт, а не політика і різний бруд. Тому, якщо ви вважаєте, що ви культурна людина і ви зможете дати якийсь новий поштовх, знову ж таки, повертаюсь до того бруду, який зараз є на нашій сцені, на нашому екрані, не робіть цього. А з гарними, з гарною подачею і з добром, і щоб це змінювало людей до кращого, я буду тільки за, і якщо зможу, буду тільки допомагати в цьому. Вау, тобто до тебе можна звертатися за допомогою, якщо що, правильно? Що в моїх силах, так. Шановні глядачі, мабуть, це просто унікальна інформація, унікальна так. Можливість. У наші гості готові вам допомагати в будь-якому випадку. Дякую. Ви, головне, не соромтеся звертатися. Ми тобі дякуємо, що ти почав ранок у нашій компанії. Друзі, це Андрій Карпов, актор, телеведучий. Якщо ви хочете бути в центрі найактуальніших подій, знайомитися з новими, цікавими та успішними людьми, вам потрібно підписатися на телеканал «Правда тут» і підписатися на наш YouTube-канал, щоб бути в центрі всіх подій. Так, і не забудьте, будь ласка, поставити палець догори, написати коментар і увімкнути дзвіночок, аби бути в курсі оперативної інформації. Thank you so much for this.